Привіт усім у студії програма «Паті» з FMTV. Програма, де ми розповідаємо про останні новини шоу-бізнесу. Нещодавно у Ризі відбулася вже третя за рахунком вечірка при «Паті» до Євробачення. За великим рахунком можна сказати, що артисти вже почали своє євротурне для того, щоб представити конкурсну пісню, з якою виступлять у Стокгольмі на Євробаченні вже менш ніж за місяць. 9 країн відвідало Латвію в цьому році. Спасибо тебе большое, что пригласил нас уже в третий раз на свое мероприятие. Из года в год идея меняется. Скажи вот вкратце, что вот идея вот третьей вечеринки? Да, идея этой вечеринки у нас была в Швеции. Я думаю, что это не сюрприз, потому что в этом году Евровидение будет проходить в Швеции в седьмой раз. И поэтому мы решили тоже сюда, в Ригу, в Латвию, принести немножко кусочек этой Швеции, чтобы сделать такую шведскую вечеринку, чтобы здесь был шведский флаг, шведская еда, шведские напитки, шведская музыка, даже шведский победитель Евровидения. То есть принести такую маленькую Швецию, потому что, наверное, не все смогут поехать на Евровидение в Швецию, прочувствовать это Евровидение. Поэтому мы решили здесь соединить Швецию с Евровидением. Ну і зараз ми можемо просто повернути час назад і подивитися повністю, як відбувалася третя за рахунком вечірка у Ризі. Я дуже радий тебе зустріти в Ризі. До цього ми бачилися у Києві. І всього-навсього менш ніж за місяць Євробачення почнеться. Хочу дізнатися про твій настрій. Ти нервуєш чи, можливо, спокійна? Адже саме ти можеш перемогти. О Боже, я не знаю. Я докладаю усіх зусиль, аби мій номер на конкурсі вдався. Моя пісня має потужний меседж про гарний настрій та внутрішній світ. Все це робить нас дійсно людьми. Щасливими людьми, як ти, я та всі навкруги. Так, я нервуюсь дуже, але у мене дуже мало часу думати про це. Так, через місяць усе почнеться і треба працювати. Я потрапила на Євробачення через жарт друзів. Вони відправили на конкурс мою пісню, і іспанське телебачення зателефонувало мені і запропонувало взяти участь у відборі. І тепер я тут. Якщо я не попрошу тебе навчити своєму конкурсному танцю, мене просто-напросто вб'ють. Залюбки. Просто слідкуй за мною, роби, як я. Спочатку ноги разом, потім у сторону і знову. Що ти думаєш про конкурс Євробачення? Так, це велике шоу зі своєю історією. Але що ти очікуєш від цього конкурсу? So the Eurovision Song Contest is, first of all, it's a dream. Євробачення у першу чергу це мрія для усіх артистів. Адже ти можеш робити усе, що завгодно на великій сцені: літати, стрибати, працювати з величезною командою. Big stuff or small songs or whatever. Це дійсно мрія для усіх. І такі артисти, як я, з Ізраїлю, розуміють, що це хороша платформа. For an artist like me from Israel, it's a very good platform. Моя пісня має назву «Made of Stars». Написав її Дон Мадалі. Рік тому він написав пісню про золотого хлопця. Він завжди створює хіти і в один з днів запропонував мені саме «Made of Stars», і я її записав. Про що пісня? Відповідь сподобалась. Про народжених та щасливих.
that the song is about equality. Ти багато років працюєш як співачка і телеведуча, але Євробачення для тебе – це мрія чи нова сходинка у кар'єрі? У 2011-го, коли я вперше брала участь, це була мрія. І через 5 років так все і залишилось – мрією. Адже саме цей конкурс допомагає тобі розкритись як зірці, коли ти стаєш на величезній сцені і всі на тебе дивляться. Це мрія для таких артистів, як я, з маленької країни на сході Європи, коли важко доводити свій талант. Конкурс допомагає конкурувати зі світовими зірками. На конкурсі у тебе всього-навсього 3 хвилини, де ти можеш привернути увагу. Цього достатньо чи ні? Звичайно, ні. Це ж величезна сцена і хочеться заспівати не одну, а одразу 3 пісні. Благаю, зробіть так. Це важка робота, низка репетицій, інтерв'ю, стресів. І треба вкласти все найкраще у 3 хвилини. Круто, коли ти можеш заспівати на півфіналі, у фіналі. Ну і звичайна річ, коли переможеш. Ти розумієш, про що я. Ми слідили за відбором, який приходив в Білорусі. Расскажи вот именно про выбор песни. Сколько у тебя было вариантов? Какие ты проверял? Или вот именно вот эта композиция, ты ее сразу увидел и вот взял ее как за основу? Расскажу вообще, как пришла идея. Идея была, оставалась просто идеей долгое время. Но когда мы начали рассматривать это более серьезно и посмотрели в интернете, когда же все-таки начинается отбор, мы обратили внимание, что отбор как раз заканчивается через 2 недели после того, как мы посмотрели это в интернете. И у нас не было ни песни, никакой идеи, ничего не было. И мы с Виктором Яковлевичем, и с командой, которая работает сейчас с нами, думали, какую же песню все-таки отослать жюри, отослать заявку, как это все сделать. Нашли песню «Help Me Fly», она была у нас в качестве демо. В качестве демо, собственно, и отослали. В качестве какой-то некой демо-версии мы ее исполняли первый раз на национальном отборе. Твоя вот фотосессия, я так понимаю, там, где были волки и где ты обнажен. Расскажи, что это за идея? Это съемка была клипа, это была фотосессия? Или все-таки это часть уже элемента? Все проще, это была просто репетиция. Даже так. Знаєш, раніше Євробачення було конкурсом пісні, зараз це ще й шоу. Як ти вважаєш, як співачка, що повинно бути найголовніше – пісня, шоу чи усе разом? What must to say in the first step, of course? It's music or maybe performance, or maybe music and performance now? Для мене завжди музика була специфічним каналом, через який можна відчути енергетику. І це важливо, на мою думку, адже артист передає все це через музику, лірику, голос, ну і врешті-решт через саме шоу. Моя музична кар'єра стартувала нещодавно, 3 роки тому. І саме зараз у мене є шанс показати усю мою музичну силу та потенціал на цьому конкурсі. Це платформа для багатьох.
Тому я тут. Хто повинен їхати на конкурс Євробачення? Популярний артист чи початківець? Можливо, той, хто вже брав участь у цьому шоу. Адже ми сьогодні бачимо таку картину, де на одній сцені змагаються молоді артисти і легенди. Правильно це чи ні? Я гадаю, що за останній час конкурс Євробачення досить змінився, як у форматі, так і у піснях. Це велика платформа для усіх без виключення. Для молодих це шанс показати себе, для легенд – ще один виступ та шанс нагадати про себе. Як тільки усі артисти презентували свої пісні, ти змінила свою композицію. Чому? На Мальті змінились правила десь 3 роки тому, і усі артисти знають про це. Як тільки хтось перемагає у нацвідборі, йде час, де усі можуть протестувати пісню, сказати, подобається вона чи ні. Якщо, звичайно, артист хоче це зробити. Мене перевіряли міжнародні та місцеві члени журі. Як почалася твоя музична кар'єра? Хто допоміг знайти тобі цю артистичну дорогу? Друзі, родина чи, можливо, вчителі? Я починала співати з дитинства зі своєю мамою, братом та сестрою. У 16 років я в руки взяла гітару. І це заслуга дійсно моєї мами. Вона радіє за мене. Хочу знати більше про твою пісню, адже Євробачення – це місце, де зірки говорять про особливі меседжі. Так, дійсно, завжди важко показувати публіці усе, що ти відчуваєш та усе, що зараз знаходиться у твоєму серці. Моя пісня – це крик того, що тобі треба щось міняти в житті. Ти чуєш своє серце, яке говорить, що ти щось робиш не так. Я знаю, що Аміната, яка рік тому представляла Латвію, допомагала тобі написати конкурсну пісню у цьому році. Розкажи про вашу дружбу. Можливо, вона давала тобі певні поради. Так, ми вже давно товаришуємо та працюємо давно, і наша пісня чудова. Думаю, ми це зробили. Ми дуже багато працюємо над моїм вокалом. Вона допомагає мені. Що краще, а що ні. Я повністю їй довіряю. Також працюємо над емоціями та енергетикою. Як дати усе це публіці, і вона дуже допомагає мені. Що ж, друзі, це не вся музична інформація на даний момент. Слідкуйте за нашими новинами і побачимося з вами вже у Стокгольмі зовсім скоро. Бувайте!